Президент України Віктор Янукович провів підсумкову прес-конференцію для представників центральних, регіональних та іноземних засобів масової інформації. Захід відбувся в Українському домі та тривав 2 години. Упродовж цього часу журналісти отримали відповіді на 17 запитань. Говорили про газ, митний союз, співпрацю з Європою та ув'язнених опозиціонерів. Перш ніж потрапити до Українського дому на прес-конференцію до президента, делегації з Івано-Франківської області та знімальній групі телеканалу НТК довелося пройти кілька металевих огорож, які відхиляли працівники міліції, коли ми показували посвідчення журналістів. Поруч з Українським домом на мітинг вийшли прихильники і противники чинної влади. Активістів ВО «Батьківщина» та їх опонентів, прихильників молодих регіонів, розділяв кордон міліції. На підсумкову прес-конференцію президента України прийшли активісти руху «Стоп цензурі», які одягнули маски з обличчям Януковича. Пояснили, це не розвага. Намагаються хоча б таким чином бути поміченими і почутими президентом. Президент розпочав із вступного слова. За допомогою слайдів демонстрував досягнення влади, які, за словами гаранта Конституції, Україна чекала 20 років. Відповідаючи на запитання журналістів щодо коштів на проведення анонсованих реформ та можливості їхнього логічного завершення, Віктор Федорович порівняв реформи з сільською хатою. Що роблять люди? З року в рік її латають, билять, підмазують і так далі. Витрачають кошти. І це треба робити кожен рік. І кожен рік, коли це робиш, думаєш, а може вже треба зробити щось сучасне? Коли дивишся на сусідів, чи поїхав десь в місто, подивився. Так і реформи. Ми багато часу втратили. Реформи у нас йдуть не дуже просто, йдуть складно, але у нас іншого шляху немає. Прискорений розвиток економіки можливий тільки тоді, коли буде прискорено розвиватись країна, коли будуть вкладатися кошти, наголосив Віктор Янукович. Нічого не робили, всі мовчали, звикли до цього. Почали робити, почалась шалена критика. За словами гаранта Конституції, Україна могла би бути спостерігачем у митному союзі чи знайти таку модель, яка б відповідала відносинам України та країн-учасниць митного союзу. Ми зацікавлені не втрачати товарообіг. Ми зацікавлені не мати ніяких проблем, щоб до нас не застосовувались дискримінаційні заходи з боку Митного Союзу. Це дуже важливо. Це наші стратегічні партнери. Переконаний в тому, що ця зацікавленість є двостороння. Якщо Україна отримає будь-який статус і буде учасником при розгляді питань щодо стосунків України і Митного Союзу, це піде нам на користь, додав глава держави. Ми не такі, як кажуть, круті і багаті, щоб нехтувати цією співпрацею. Це наш обов'язок. Відповіді на не надто зручні запитання для Віктора Януковича почути не вдалося. Як син президента так швидко став мільярдером? Це запитання глава держави переадресував. У вас є можливість задати це питання йому особисто. Наскільки мені відомо, в нього часу трошки більше, ніж у мене, і він частіше зустрічається з пресою. Подробиць ніяких не знаю. Я знаю, що він звик багато працювати. За книгу, написану президентом, Віктор Янукович отримав 16 мільйонів гривень гонорару. Запевнив, що витратив їх на благодійність і порадив брати з нього приклад. Щоправда, на запитання, де можна її знайти, відповіді не дав. Мене, слава Богу, вистачає грошей, ті, які я заробляю. Да. І всі кошти, я їх буду витрачати тільки на благодійну діяльність. Частина запитань стосувалася відносин Росії та України. Президент наголосив, Київ платить несправедливу ціну за газ «Газпрому». Втім, пообіцяв, трубу не здамо. Хоче Росія стати власником української газотранспортної системи? Можливо, хоче. Але власником є Україна, і ми пропонуємо свої пропозиції. Наша пропозиція дуже проста. Газотранспортна система, чи як її кажуть, труба упрощена, вона залишається в державній власності, ніхто її не продає, не передає. Якщо європейські структури як партнери матимуть бажання взяти участь у модернізації газової системи, Україна з задоволенням розгляне цю пропозицію, наголосив президент. Ми хочемо знайти таку модель співпраці, яка була комфортною для всіх. Щоб Європа була впевнена в тому, що
Українська газотранспортна система ніколи не буде зупинятись, ніхто її не буде перекривати. Що обсяги газу будуть прокачуватись в Європу в необхідних обсягах. Сховища, які є на Заході, будуть слугувати для того, щоб взимку можна було підживлювати газову систему європейську газом. Згадав Віктор Янукович і газові контракти, які 2009 року підписала в Москві Юлія Тимошенко. Приносить ежегодно убитки стране, і я відповідаю за це. Приблизительно 6 мільярдів доларів. От аплодируйте, пожалуйста, цим словам. Аплодируйте. Чого не аплодируйте? 6 мільярдів доларів. 6 мільярдів доларів. Стране приносит убытков. Куда ложатся эти убытки? Они ложатся на каждого гражданина Украины. На каждого. Эти деньги могли бы пойти на развитие. Могли бы пойти на заработные платы учителям, врачам, пенсионерам и так далее. Сегодня они идут, эти деньги, по контракту России. Я уже достаточно много на эту тему говорил. Говорили об этом эксперты. Все. Ну, сегодня нет такой страны в Европе, в мире, где бы я не встречался с руководителями, где бы с пониманием не относились к этому, к этой беде. Это для нас просто петля на шее. Віктор Янукович також зазначив, що за результатами першого кварталу до державного бюджету будуть внесені зміни. Ми розраховуємо, що доходи бюджету будуть зростати. Завжди розраховуємо. І по ітогам першого кварталу, так як ми і обіцяли, будемо розглядати зміни до бюджету. Я вам скажу так, по великому секрету. Буквально тиждень тому ми розглядали питання перерозподілу, чи верніше розподілу 1 400 000 000 коштів на розвиток регіонів, міст і так далі. Безумовно, це рішення воно буде оприлюднене, але сьогодні поставлено завдання на березень місяць. Ми вже бачимо ці джерела отримання додаткових доходів. Поставлено завдання, щоб ми ці кошти отримали. І, ну, як мінімум 50% цих коштів буде спрямовано в регіони. У ході прес-конференції в Українському домі Віктор Янукович привідкрив завісу щодо подальшої долі засудженого Юрія Луценка. Він страждає за своєї дурниць, яких він наробив. Закінчиться касаційний суд, якщо він його не звільнить, я буду розглядати питання про його помилування. Відносно Юлії Тимошенко глава держави зазначив, що на це питання ніхто не може дати відповіді. Юлію Тимошенко треба юридично захищатись. Юридично. Вона ще юридично не захищалась. Сьогодні новий кримінально-процесуальний кодекс дозволяє економічні питання гуманізувати, але при одній умові, що будуть погашені ті збитки, які нанесені державі. От про це треба й думати. З Києва Марина Максимів, Андрій Гарощук для подій телеканалу НТК.